обстурали. І, тато, і тому і від цього поштовху в нього і піде от, оце його, це його крик. Фактично показують це становлення тої совєтської влади на селі. І, ну, це, а це історично. І це мені було дуже цікаво зробити такий реалістичний образ цього Михайла Гайдука. Сьогодні ми знімаємо сцени, котрі пов'язані з гайдуками, з Михайлом Гайдуком, синами Миколою Петром і дружиною Гайдучихою. І від якого відібрали все? Хату, волів, коней, і землю з приходом от нової влади совєтської. Що, все нормально? Він приходить до хати, до своєї, ну і там, якби, стає вже таким ворогом совєтської влади. Єдиний селянин, котрий не сприйняв як належне те, що більшовики почали терор проти українців. Його засудили до розстрілу, але він втік з-під варти, з суду. Увага! Почали! Дивитися на цих людей, на українців, котрі 100 років тому вижили за неймовірно тяжких обставин. І що не треба втрачати надію, не треба втрачати якби, віру в себе, в свою землю. І боротися за неї, йти до кінця. І якби наша земля, і треба якимось чином, щоб ми тут господарювали, а не хтось чужий. Україна і люди, які в країні, які живуть, щоб вони ніколи не виглядали з таким лицем.